Була риба. Чувак, дивись, дивись, іде. Оп. Я бачив, я теж бачив. З ями вилетіла, я бачив знизу. Дивіться, яка красунька. Дивіться, яка класна. Що, відпустимо її назад, правда? Дивіться, вона зараз підсакав. І пішла. Дивіться, як класно, вона пливе, ух ти. Угу. Пливе на своє місце. Привіт, друзі, привіт, спінгісти, риболови. Вітаю вас на каналі Франківський спінгіст. Сьогодні ми вам з Саньком. Привіт, привіт. Приїхали вже високо, таке високогір'я, видно навіть сніг в горах. Друзяки, сніг ще, вже травень, а сніг на вершинках ще лежить. Друзяки, приїхали половити карпатську струмкову форель, друзячки. Тому дивіться далі, не перемикайтесь, я думаю, буде цікаво сьогодні, ні? Обов'язково. Та глибина. Так, взяв я два спінінга, але рибалити буду оцима. Буй Гарсія Траутін Маркус Нано 532 ОЛКР. Непогана така форелева палочка, форелеве вудилище. Таке елегантне, тендітне. І мені дуже подобається, дуже підходить. Бачите? Маркіз Нано Траутін. Маркіз. Чого тільки не придумають маркетологи, як то кажуть. От така, дивіться. В моїх ручках вона як... Така карпатська сопілка. Та, і гарно дуже робити оці закиди, бачите, знизу. Сьогодні катушечка Vanquish 2500 AS, трошки менша, ніж минулої риболовлі. Але знаєш, Саша, я монтував відео і зацінив, що твоя катушка мене виручила, тому від мене тобі повага і дякую. Пробуємо хендмедик Алекса Олійника. Бачите, яка краса. Це ручна робота, друзі. Подивіться, яка краса. Зараз спробуємо його. Мені його, якщо чесно, навіть шкода кидати, обдирати об камні. Але зараз полетить. Прикинь, є риба, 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 риба. Ай, зійшла. Була риба. Щось я її, коротше, затупив трошки, але просто тут в течії стою.
Отам клюну. Бачите? Але була не дуже велика, просто на течії вона давала. Олег, я тебе виручав? Та виручав. То виручи мене. Дай задальше, дивіться, зачепив з тої сторони. А якщо там глибоко? Не глибоко, дивись, тут все видно. Блін. Вода прозора. Дивіться, спасаю Сашин воблер. І опересите. Саша вдів гумачки по коліна, поїхали на форелову риболовлю. Ану. О, дивіться, бачите, це якась сумка чи що? Так. Опа. Опачки. Опа. Кульок. Я тебе узнаю по любе. Риба пакет, Саш. Санечок, твоя риба. Риба пакет, маєш сантиметр зараз заміром. Можеш хочеш відпускай. Ні, ми її зараз відпускаємо. Поки що тут на берег. Іди поплавай, мала. Попік собі вже цей, а маю кружечку. Все, зараз буду йти так по камінчикам скакати і... Ти уточни, що саме поп'є. Язик. Та гаряче, ну. Є, друзячки, рибка. Невеличка форелька. Ох, та є, на течії, дивіться. Така. Не дуже велика. Зачепилася легенько. Ручку змочуємо. Рибку відпускаємо. Третя за сьогодні, друзі. Бачите, взяла на такий воблерок. Типа з такого дальняка. Ні, я тобі з моста приймав. Ну, в тебе десь на плесі отут була покльовка. Була риба. Чувак, дивись, дивись, іде. Оп! Я бачив, я теж бачив. Пішла, вернулася і знов взяла, прикинь. Клас! Дивись, який батончик. Дивіться, друзяки, яка форелюха. Це фотка, це фотка. З ями вийшла. Догнала, вдарила, я відчув удар. Потім знов догнала і аж тоді клюнула. Капець, дивіться, яка красунька. Це фотка. Дивіться, друзячки. Це просто неймовірно. Дивіться, яка рибунька. Дивіться, яка гарна. Які фарби в неї. Просто капець. Що, відпустимо її назад, правда? Дивіться, вона зараз під сака. І пішла. Дуже класно, пливе, ух ти. І пливе на своє місце. Вон, пішла, пішла, пішла. І ми її бачили, як вона виходить. Ага. І атакувала. Спочатку Санін воблер атакувала. Потім мій воблер атакувала. І потім знову в мене була атака, і на мій воблер вона підсіла. Просто. Друзяки, поставте лайкос, бо це вартує того. Вам секунда часу. І нічого не коштує, друзі. Все, можу їхати додому. А тут місцеві лишили, бачите? Містячки, місцеві, так. Лишили кульки, маємо надію, що вони приїдуть і заберуть колись. Не все до вам, не все.
природу. То це батон, чувак. Більше. З ями вилетіли, я бачив, знизу. Дивіться, дивіться. Ні, така сама. Ні. Я ж кажу, що вона тут не може бути одна. Угу. Дивіться, вона ніби тут на течі. Так легенько задає, але реально. Дивіться, як гарно. Зараз ми візьмемо підсак. Друга рибка підсач. Санячек! Є-мен! Сама відчепилася. І той самий воблерок, бачиш? Може тобі дати такі покидати. Дивіться, яка красунька. Дивіться, яка класна. Та ти що? Що, друзі, ця рибка, бачите, навіть трошки більша, ніж була попередня. Така гарна форелька. Дивіться, які... Покажу вам ближче, дивіться, які в неї фарби. Бачите? Дивіться, яка красуня. Ми її, звичайно ж, також відпустимо. Але це була покльовка, просто такий клас. Гімно є, гімно виді. Швидко твічено. Бачиш, Сашка? Ого, нічого собі. Вмієш, коли хочеш, бачиш? Я навіть не зрозумів, що... Поставив Санька на точку. Сказав, як робити проводку. І от Саньок вже зловив. На німфу рожеву. Красунчик. Красунка. Ми відпустимо ту малишку, красуньку типу. Ну я б не сказав, що це малишка, Саньочок. Вона тобі дала гімна трошечки, правда? Ну, давай. Малишечка. Витикала. Оп. Пішла. Клас. Саньочок, ну як ти? Нарешті. А він же, знаєте, друзі, кинити почав чуть-чуть. Я виплакав цю рибу. Ну, ти трошки. Але бач, норм. На німфу. Невеличка форелька. На 38-й рюк. Китайський. Пам'ятаєте, я вам робив огляд? От вона, бачите, клюнула. Легенько засіклася. Зараз ми раз. І отак. Бачите, це 38-й китайський рюк. Вони, до речі, я їх продаю на цьому, на Аліжці. Ніхто їх не бере, а реально воблер дуже гарно ловить. І форель, і головня, і може і жиришка невеличку ловити, і окуня. Такі от. Ну і в принципі, хто хоче, можете мені написати в особисті, я вам продам. Погнали далі. Опа. Бачили? Бачили? На камеру. Також невеличка, але... Жахнуло. Також невеличка, легенько зачепилася. Зараз її раз і відпустимо. Бачив рибу. Друзяки, я бачив рибу. Бачив вихід. Вийшла і заховалася. Таке враження, вийшла подивитися, що це, що то залетіло в яйці.
Оп, знову вийшло, блін. Коротше, вона стоїть отам от, бачите, там, де ті гілочки звисають. Зразу за нею. Бачив, воблер здалека вилітає і ховається. Але я туди не можу кинути так. Незручно. Пробираю через таких. Бачите, це вже така ялинка. Матка дуже гостренька. А, пахне. Такий кущик карпатський. Ну що, можемо тут спробувати, до речі. Того року, чи поза того року, тут було фундаментальне місце. Бачите, але те, що я поділилася, все стало по-іншому. Дуже, до речі, не люблю, коли от течія ділиться. І помічаю, що форель теж не любить такі от. Там, де течія ділиться на два, і не ямки немає, і камнів нема. Але я тут кину, тому що вона це місце мені по дорозі. Тихенько підкрадусь. Пару закидів зроблю. Ді я вже полярики. Ні, ну бачив полярики, що є тут декілька камінчиків, за якими може бути риба. І от під тою стороною трошки глибше. Але спробуємо активно звабити. Так я ту рибку і не цей, друзі, з-під корча і не звабив. Вона там засіла конкретно. Але нічого, живе. Таке місце локальне, при ямочок. Зразу видно, що там може хтось його облюбувати. Так само, як і цей перекатик. Це не щось велике. Це не щось знатне, але кинути тут на велику рибку я тут не розраховую. Але дрібна може стояти. Оп, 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 оп. Ой, ящерка лється. Чик-чик-чик-чик. Ой, не залізло. Що, друзячки, взяв я плиточку. І буде у нас з Санькою, як кажуть, перше, друге і компот. До речі, оця плитка була куплена за 200 гривень. Це сама ідеальна плитка для такої риболовлі похідної. Тому що в неї є, перше, вітрозахист. В неї є підставочка, до неї під'єднюється балон, є п'єзо-підпал, є регулювання. Все є. Це просто реально самий крутий пальник, який є. Нічого не потрібно додаткового. Санька вже купається. Все, відкрили. Все, горить. Зараз кладемо чайничок, запаримо мірінку. І потім, може, посмажимо яєшню, будете бачити. Все вже горить гарно, зручно поставили якраз. От такий має, друзяки, зручний чайничок від фірми Трамп вже купа років. Легенький, дивіться, поставив, якраз заповнює всю площину, вітром не задуває, швидко закипить. Зараз запаримо мівіночку, хаванем мівінки, так? А потім подумаємо, бутерброд може якийсь. Весь пакет, жирок. Прогулялись останнє чітко. Треба повністю всю хімію залити. Там Саша казав, що він десь бачив м'ятуша. Дочка, хай трошки прокипить. Пару секундочок. Бачите, як зручно і гарно. Все. Зараз виключили. Бачите, зараз сьогодні і вітряно, до речі. А швидко закипіло. Погосеньок, щоб вистачило.
Чуєш? Так, якщо ти її можеш. Ну, водичка ще є. А ну, подивись, чи достатньо тобі буде води чи ні? Достатньо. Тим перчиком. Друзі, що це вам нагадує? Ось якийсь горохова дитяча ця несподіванка. Це, друзячки, Сашин сухпай з цього. Знайшовся. Тому спробуємо американський. Меню номер 5. Так, ну що, друзячки? Опа. Так, у Санька тут така мівінка і така штука, якась курочка. З куркою. Американська. Із такої штуки. Бачите, тут написано United States of America. Des de Pulet. Може, це для французьких військових. Може. Але і Саньку це зайде. Ні, Санечок? З чим хотів з вами поділитися. Такі пляшечки я беру сіль, цукор, олію, щоб багато не брати. І вистачає, до речі, на декілька раз. Ну що, спробуємо мівінку. Всім смачного, хто їсть. А ми перекусимо і продовжимо рибалити. До речі, дивіться, як китайський. Пам'ятаєте, може, десь в інстаграмі були такі червоні тут накладки. Китайські такі ложечки, два в одному, стали отакі. Так, друзі, в нас друга страва. Так, перша була вже, тепер друга. Не витирайся ручничком, типу на сонці висипає. Дивись, кіне на ручничок. Прям хоче? Бачите, як зручно, от раз. Підли і це. Ти ж знаєш, як сіль виглядає. Ага, як ого, це просто ж довга скура. Зарочка. Дуже груба сіль. Це треба тако з лаптя тут. Що? Та-та-та-та-та. О-о-о. Дивіться, як гарно, яєшня. Полетіла. Так, подивимося. Що у нас тут? Опа, дивись, Санечок. Ай, ням-ням-ням-ням. Готово? Бачиш? Раз-два і готово. Що, друзячки, і завершимо ми нашу цю трапезу. Кофійком. Кавунію. Олег п'є двійну порцію. Таша п'є трійну. Двійну порцію риби, двійну порцію лови. Блін, води мало. Ах ти є. Форелька. Вечірня. На китайський воблерочок. Невеличка. Опа, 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 опа. Ціка. Зараз відчепимо і відпустимо. На вулиці вже темно, тому ми з бокалом світлого. Ну що, друзі, за традицією ми підводимо підсумки риболовного дня на водоймі. Але сьогодні було вже темно, тому підведемо підсумки риболовного дня у такій приємній атмосфері в пивному клубі «П'ятниця». Тому, друзі, гарна була риболовля, зловили багато гарної рибки. Саша розловився. Ви все бачили, друзі, тому поставте лайкос, підпишіться на канал, напишіть, як ваші справи, а ми, до речі, закінчуємо відкриття форелового сезону і думаємо, що наступні сезони будуть такі ж саме і вдачні, як сьогодні. Тому, друзячки, ви все зрозуміли. Поставили лайкос, підписались на канал. Написали коментар, це вам не складно, декілька секунд часу, я завжди про це говорю. І ми вам хочемо поставити лайк. Друзяки,
Це буде Україна. До зустрічі на риболовлі. Всім па-па.